Вимушені переселенці з Криму та Донбасу на Хмельниччині зупиняються переважно у друзів та родичів. Тих, кому зовсім ніде жити, влаштували у гуртожиток. В обласному центрі, приміром, так проживають 40 сімей. Усі переселенці отримують державну допомогу, яку виплачують органи соцзахисту. Уже у січні ми профінансували повністю виплати переселенцям і виплатили частково кошти за лютий місяць. Так, у січні таке фінансування становило 2,3 мільйона гривень, у лютому 3,8 мільйона гривень. На кожну людину непрацездатного віку, а це пенсіонери і діти, держава сплачує щомісяця 884 гривні. Кожний працездатний отримує вдвічі менше. Допомога призначається на півроку, проте є такі, кому з 1 лютого виплати припинили. Серед них переселенці, які поки що не отримали довідок про надання статусу внутрішньо переміщених осіб. Всім громадянам, які переселилися в нашу область з районів проведення антитерористичної операції та окупованої території, необхідно звернутися за постановкою на облік, для взяття на облік і отриманням відповідної довідки про внутрішньо переміщену особу. От, то таким, хто ще не мабуть, можливо, проживає в нашій області, але не звернувся, необхідно терміново пройти таку реєстрацію в органах соціального захисту населення для того, щоб в подальшому ми продовжили виплат різних видів державної допомоги. Анна Михайловська, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.